Романтика півдня. Виставку робіт відомого одеського художника Миколи Прокопенка презентували у галереї Єлисаветград. Він добре знаний не тільки в Україні, а й в багатьох країнах світу. Микола Прокопенко – лауреат, дипломант та призер міжнародних та всеукраїнських виставок, має звання народного художника України. У Кропивницькому його роботи виставляються вперше. Сам митець теж вперше відвідав наше місто. Але одразу зробив два подарунки – обласному художньому музею та музею Осьмьоркіна в дарунок передав два своїх полотна. Більше знає наша Ольга Склярук. Манера цього художника глибоко індивідуальна. Одні називають його стиль постмодернізмом, інші говорять про присутність абстракціонізму. Сам же Микола Прокопенко каже, на картинах його душа. Я відношу к душевному творчеству, і я цим щасливий в відтоці. Я душі працюю, як би, а душа божественна. Так що я благодарю кого? Бога. Представлені в експозиції 30 робіт – це тільки фрагмент значного мистецького здобутку народного художника України. Полотна дещо незвичні для кропивницького глядача, говорять організатори виставки. Коли я узнав, що є така виставка, яка називається «Романтика Юга», мені показалось, що вона буде уместна сьогодні, коли сніг, коли морозність, і щоб тут согріти душі, во-первых, а во-вторых, показати якесь нове іскусство, виходяче за рамки. Тому що, як правило, ми звикли, що тут таке умиротворення, якісь натюрморти, а тут виходяче за рамки. Одеський митець не віддає перевагу якомусь одному жанру. Однаково вдало створює натюрморти, пейзажі, портрети та тематичні картини. Романтика Юга – це вже якби воно само за себе відповідає, романтичність нашого Юга та і всього людства, будемо говорити. Тому відображення людськості я хочу, ну, через образ, в даному випадку, жінок. Вот вы видите, там и животных есть, и плодов натюрмортов там различных, гиперболой завязанной. Вот, так что так и я же тоже человек. Значит, я хочу отразить свои какие-то душевные качества. Завдяки неповторному авторському стилю та власному художньому почерку Микола Прокопенко добре знаний за кордоном та в Україні. Тепер з його творчістю можуть ознайомитися і кропивничани. Художник совершенно необычный. Он, надо сказать, что сегодня его работы выставлены в 90 музеях мира. Во-первых, во-вторых, у него более сегодня 600 выставок, которые он провел и в Украине, и за пределами Украины. И вообще, так сказать, очень-очень такие, как бы я сказал, эмоциональные работы его и работы, которые, наверное, заставляют, наверное, немножко все-таки прочувствовать его, через себя пропустить. Дві роботи із представленої експозиції автор подарував кропивницьким музеям. Картина «Травневий бузок» обласному художньому, а літній вечір у саду – музею Осьмьоркіна. Романтику півдня Миколи Прокопенка можна переглянути до кінця лютого. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.